Храмові ворота Сутковецької оборонної церкви відчиняє представник законного власника Хмельницької райдержадміністрації Вадим Ващук. Ми здійснили примусовий доступ, тобто зрізали замок з подальшим встановленням нового замка і зробили обстеження внутрішнього приміщення церкви. Настоятель не з'явився при присутності державних виконавців, заявивши, що ключі до церкви знаходяться у представників громади. Також тих представників громади нікого не було. Священник мешкає у будинку через дорогу. На час зйомки вдома була його дружина Ангеліна. Забрали ключі, та все. Відбили замки, забрали ключі. Зранку приїхали, людей не попередили. Навіть не заходили сюди до нас. Вадим Ващук показує документи. Серед них – витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Документ, який засвідчує право власності. Відбувалося два суди. Перший суд виграла держава в особі Хмельницької адміністрації. Настоятель подав касацію і рішенням Верховного суду касація ця була відхилена. Підтверджує державне право власності на пам'ятку національного значення і директорка обласного департаменту культури і релігії Інна Михайлова. В 2023 році ця церква є в державній власності в особі Хмельницької районної військової адміністрації. Місцева жителька Олена розповідає, частина селян ще в 2019 році вирішила, що церква і релігійна громада мають перейти в ПЦУ. Ми хочемо, щоб була українська мова. Все, скльони, прокльони, назвиськи, гнівливість, одні до другої не говорили. За її словами, священика просили разом з усією громадою перейти в ПЦУ. Він казав, що я прийняв присягу, і я на українську мову я не перейду, на українську церкву. Він сказав, ні, ви розкольники, ви сволочі, ви не люди. Із церкви, каже Вадим Ващук, попередники винесли все цінне майно. Залишився іконостас, люстри, підсвічник та одна ікона. Олена каже. Ми ходили колядувати, то за ту коляду купили драбину 5-метрову алюмінієву і дзвона. Дзвін, великий дзвін. Ну, він забрав. А хто знає, туди на свою хату, де вони йому зараз купили. Хату для богослужінь священнику УПЦ оцю Володимиру дійсно купили, каже староста села Леонід Побережний. Вона за кількадесят метрів від храму. Крізь віконне скло в хаті видно деяке церковне обладнання. Велочка такі, що люди скидалися, оці, які підтримують його, скидалися грішми і за ті гроші купили йому цю хату. По слухах десь біля 3000 доларів. Хмельницька райдержадміністрація має право власності тільки на споруду, каже Вадим Ващук. Що стосується безпосередньо рухомого майна, це має робити представники громади, які знають, що тут знаходилося, і безпосередньо робити будь-яке звернення до правоохоронних органів щодо перевірки. Коли в церкві відбудеться богослужіння, поки невідомо, каже речник Хмельницької єпархії ПЦУ отець Захарій. Зараз парафіяльна рада звертається до правлячого архієрея, до архієпископа Павла з тим проханням, аби він призначив туди настоятеля. То це буде, поки невідомо, але це буде найближчим часом. За його словами, церква-фортеця 15 століття така єдина. Не те, що в єпархії в Україні подібних церков немає аналогів в Україні, а також фактично і у Європі. Священик каже, цей храм має стати духовним прихистком і для селян, і для військовослужбовців, які приходять з зони бойових дій і потребують духовної підтримки. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.